основний поєдинок, Олеже, за яким ми уважно стежили, це поєдинок, який відбувався в Олександрії. Володимир Богданович Шаран, який свого часу приймав, який свого часу тренував Карпати, він знову приймав львівську команду вже як тренер Олександрії. І я, от, ну, я десь вірив про те, що Карпати, ну, не можуть вони, ну, знаєте, з таким набором виконавців. І грали непогано. Я ж не можу кем, що грали, що грали. Грали хорошо вони, до удаления видержували темп і скорость, і, що неудивительно, в атаках то преуспели, быстрые атаки, чего не было раньше. И настрой на игру был соответствующий. Повели в счете, быстрый мяч забил Ксёнс. Но не смогли. Вот это глупое удаление, которое предрешило судьбу Карпат в этом матче. Ну тут офсайду немає, тому що Бланко не торкнувся м'яча. Ми роздивлялися цей момент. Він другий раз не торкнувся, тільки перший дотик береться до уваги. От ці оцей дотик дається до уваги. Цуриков ошибся, збросив середину. Здесь Бланко продавив троїх, хоча там гренадери приличні, но он смог. От як пояснити це пенальті? От як пояснити? От біжить собі людина, та біжить, та, ну, зупинися. Ну просто дай хай собі побіжить. Правожда. Я согласен, елемент случайності здесь є. Ну заплюв ногу, ну штрафна площадка, какая-то розслябаність. Ну нельзя такі пенальти привозити, ведя в счете. От он перебігає йому дорогу, просто біжить і думає, щасливий білет, ззаді б'ють по ногам в штрафної площадки без м'яча. Ні, ну але це, ну, по суті, це пенальти. Так правильно? Это в штрафной площадке пенальти, не, как ну, заплюв ноги. Ноги заплюв. Да, случайно, но нарушение штрафной площади. Запорожан бьет уже второй абсолютно, пенальти. Абсолютно нелогичный дурный гол. Ну, таке, знаете, как бы, ну, не придуманный, не створенный в Олександрію цей гол. Ну, это пенальти, которого явно можно было избежать. Тут травму зазнав Ксёнс. Я вам хочу сказать, что достаточно грубенько в этой ситуации сыграл футболист Олександрії. Даже фола не свистнул. Здесь, я думаю, желтая карточка должна была. Потому что поднял ногу, залишил ногою. Вся игра такая была. Подкаты. Бились. Было видно, что тренеры очень сильно настроили команды на вот такую игру. Здесь Чачо вышел Чачо на замену. Вышел замість Ксёнса. Герой матча забил, казалось бы, победный гол. Забив м'яч, дуже хороший м'яч забив. Кадем'ян, подивіться, навісив. Бланко Лещук як в дотик скинув під удар. Дуже здорово скинув. І тут бачите, один удар, другий удар. Лещука. Дуже хороша комбінація. Не накрили, хороша комбінація. Лещук хорошо збросив. Там йому дали свободу дійсню і Чачо забив. Тут момент з пенальті. Ну, падав гравець Олександрії. Ну, ну, а почему нету желтой? Пономарко. Дали желтую, ну, то есть явно рисовал. То есть это понятно, что это была симуляция чистой воды. И вот первая желтая картка Чачо. В центре поля. Заслуженная. 53-я хвилина. Куліш вийшов, до речі, на футбольне поле у другому таймі. На ньому перша жовта карта. Зачем этот подкат? Что он этим подкатом хотел взять? Непонятно. Та, ну, ну, я взагалі не можу зрозуміти, як можна боротися от, в, такому, в такій історії. Як, ну, от ну, от яка боротьба йде. Тут... От зараз ми бачимо Басова, от брикнувся. Басов, жовта картка. Брикнувся, здесь, да. Здесь уже Грицук рисовал тоже пенальти, но видно, что никакого фола не было Нестерова. Ну, наступил, мы пересматривали, да. Заслуженная желтая. Споткнулся вот он ногу Нестерова. Даже спиной стоял, он не мог нарушать правила. Хотя хорошо убирал, стоял бы на ногах, мог бы там и гол забить. Атаки Олександрія. Олександрія в другому таймі грала дуже непогано. І продавлює. Удивляє Ігорю от гра центрального защитника. Зараз ігрок спокійно бореться, защитник метр стоїть від нього. Проігрує боротьбу, рикошет, гол. Там рикошетик немножко подмог. А Пономар забивався. Хоча опять бив на силу, так, на удачу. Ну, рикошет, гол. Зараз буде друга жовта картка Чачо. Вона жовта. Так тут навіть прямою ногою, тут може навіть пряма і красна. Тут навіть логічного об'яснення нету цьому поступку. Тут це однозначно, вторая жовта, вопросов нету. Зачем він це зробив? Кров гаряча, я не знаю. Кудобяк покатився, не убив. Рівенська гаряча кров. В ногу играет. Ну зачем? Ну, мог, зачем, конечно, просто? И сломать с прямой ногой. Зачем? Имея в активе желтую карточку. И вот пас, чудо-пас вертикальный проходит Цуриков вдоль ворот. И там уже свои заносят. Почему? А потому что лицом развернуты к своим воротам. Все, выбить мяч некуда, остаются только ворота. Вот и мое лобай. Мнение, здесь ключевую ошибку допустил Кадемян. Кому он что показывает? Игрок побежал, а он смотрел футбол. Вот и все. Цуриков исправился. После того, как неудачно сбросил, сделал голевой пас. Олександрія, можно сказать, додавила Карпати. Ну и плюс удаление. 120 минут в кубке играли. Вот где-то это все. Ну и Куліш, конечно, если он такие голы не будет забивать, но я не знаю, какие еще надо. К сожалению, парень совершенно не забивной. Подкив говорит, забивай. Нет, не хочу.
Ну там уже пустые ворота, ну быстрее на мяч, ценой травмы, ну надо же забить этот гол, как? Я просто не можу розуміти, ну дисципліна Карпат, ну це вже дисципліна. Це вже просто, ну я не можу сказати, там, що там якісь неігрові моменти, що там щось. Та пенальті, це теж дисципліна, ну людина повинна бути сконцентрована. Ви кажете, випадок. Ну але я такі пенальті не пам'ятаю, хоча таких зіткнень багато. Хтось вміє, розуміє, що треба пропустити, ну просто хай біжить сюди, правда ж? Дві червоні картки, дві жовті картки в середині поля. Дві! Жовті картки в середині поля. Кому вони потрібні? То, що ми хочемо показати, що ми що, ну, там, знаєте, якби суперагресивно, суперналаштовані, ну і привезли до того, що 2-3. А з приводу Олександрії, я хочу сказати, от в мене таке враження, що команда, знаєте, якби зараз набралася, вона от за два роки в прем'єр-лізі, вона набралася такого, знаєте, впевненості, коли вона вже потроху вміє дотискати ті матчі, які їй потрібно. Ну, їй потрібно віддати должне. В предыдущей игре с Волынью они до конца боролись, вырвали в дополнительное время уже компенсированный ничью. Сегодня то же самое, проигрывая по ходу встречи, два раза Ривень, они отыграли. Ривень земляется. Вот я о чем хочу сказать. Сейчас в Александрии не 11-12 футболистов, 15-16. И вот возможность у Шарана есть варьировать и состав, и самое главное проводить эффективные замены. Вот он выпускает для того, чтобы додавить. Есть и нападающий, есть и Полярус, и Леонов. То есть у него есть группа футболистов, которые примерно по своему потенциалу одинаково. В других командах же практически там замен нет. Раз-два и обчелся. А здесь вот именно у него обойма есть. И за счет... Карпат, ты ж я замен. Я скажу сегодня. За счет этой обоймы он в некоторых матчах, вот, даже в неудачно слаживающих, они с этой ситуации выходят. Это опыт. Карпаты сегодня даже при счете 2, ведя 2-1, они имели достаточно предпосылок для взятия ворот. Смотри, ну, были хорошие предпосылки. Есть тенденция. Матчи, какие... Рівні, Карпати програють або не виграють. Це вже проблема не стільки, це вже проблема психологічна, це вже проблема тренера, знову ж таки, який повинен вселити впевненість в тому, що треба вигравати. Ну, то, що тут в психології соглашусь, після гри удачно з Шахтером, яку, да, вони програли 3-2, але в першому таймі Карпати просто, можна сказати, посипались. Вони сьогодні, із всіх ігор останніх, вони сьогодні, да, неплохо виглядали, але в черговий раз програли. За красиву гру очки не дають, їм потрібно цепляться за очки. Ти кажеш, мені вже це набридло, знаєте, я от з першої програми розказую, що Карпати добре виглядали і знову програли. Добре виглядали і знову програли. Ну скільки можна, ну скільки можна це слухати? Ну поки будуть отакі ошибки совершати, пенальті, удалення, вони будуть до сих пор. Давайте послухаємо, що після гри говорили і представники Олександрії, і представники Карпат. Ну тяжело, ну як... Легче, я думаю, чем Карпатам. Карпаты такой тяжелый, у них был поединок на кубок в Одессе, переезды. Видно было, что мы физически второй там чуть посильнее. Ну, выглядели посильнее чуть-чуть, а были сильнее. Ну, плюс удаление, там вторая желтая карточка, думаю, повлияло на исход. Тяжело, но как бы терпимо. Мы планировали, что замены подсилят игру, потому что мы знали, что мы физично мы сильнее Карпат на данном этапе. Оце ми знали прекрасно, ми знали, що швидкість Поляруса, Леонова і вверху, як грає Куліш, який вміє цепляти за м'ячі, і це і принесло успіх. Тяжела була гра, проігрували по ходу гри два рази, от, і в перерив у нас був жорсткий розговор, да, з головним тренером. Він сказав єдине, що ми проявили характер. Таке впечатлення, що хтось прокляв нас, не знаю, такі ігри треба виігрувати, витаскувати, ну, ребятам претензій немає, чому так складається. Какой рок надо висеть. С выигрываем 1-0. Сразу же 1-1, непонятно почему. 2-1. Потом второй гол не доиграли. Потом вылучение. Сами довели до инфарктного состояния игру. И в конце концов Александрия нас чуть додавила.